Друзі, привіт! Сьогодні 6 серпня, і ми знаходимося на ділянці зі спаржею. Хочу показати деяку цікаву особливість в цей період, яку проявляє вже вегетуюча велика спаржа. І досить цікавий такий момент. Ось є наше поле, яке ви бачили попередніх відео, там, де ми її весною збирали, потім як вона розвивається. І ось яка деяка цікава особливість спаржі. Зараз повторюсь, сьогодні 6 серпня, і тут внизу поля ми перестали її зрізати, якщо не помиляюсь, 20 червня, і ось такий вигляд має поле. Що цікавого взагалі? Ну, то, що бур'яни ростуть, це взагалі дуже цікава історія. З ними завжди боремося, то вони нас перемагають, то ми їх перемагаємо. От, але зараз не про це. Кущі виросли великі, дорослі, перецвіли. Ось є насіння, видно, ягідки. І бачимо нові світло-зелені пагони, які виросли знову з землі, з кореня. От. Тобто ось ці великі кущі, вони відразу росли з того моменту, як ми перестали зрізати, слідуючі пагони, виросли, почали рости і досягнули таких розмірів. Тут бджоли гули, показував на відео, море бджіл було, рої бджіл, збирали мед, запилювали квіточки, хай вони невеличкі, але тих квіточок досить багато, і вони, ці бджоли тут працювали. Кущі були вже, ну, на даний момент дорослі, зупинилися в рості, але пішов момент і пішов другий, якби, масовий такий ріст пагонів. Ось досить цікавий приклад. Є кущ, який вже темно-зелений, вже добре розпушений, розпустився. От, і ось молоді пагони, які ростуть по-новому, якби другий круг. Ось, взагалі недавно тільки десь з землі вийшов. Ось, ще, ось така цікава особливість цієї рослини, що вона, що весною, коли збираємо пагони, бувають такі в неї хвилі, спочатку дуже багато пагонів, багато, потім дещо призупиняється, потім вони знову починають рости, потім знову призупиняється. Ми от перестали зрізати, вони виросли, і ніби все нормально, кущі великі, дорослі, все окей. А тут, оп, і знову нова хвиля, от воно й видно, що де темні, це старі пагони, де світло-зелені, це молоді. Ось, ще зовсім не розпущені, і вони знову ж таки будуть цвісти. Тобто такі, якби назвати, по другому кругу, якби кущ запускає свою вегетацію. Досить цікавий момент. Ми кожного року його спостерігаємо, і це якби скоро вже літо закінчується, осінь, якби рослина вже повинна через кілька місяців заходити в стан спокою, а вона собі от росте, вегетує. Я, правда, не знаю, чи це таке відбувається, скажімо так, от на європейських плантаціях, чи є такі моменти, чи воно відбувається
завжди чи не завжди, чи це залежить від гібридів, чи це залежить від погодних умов, можливо. От. Тому що погодні умови теж, мабуть, то не мабуть, а точно мають значення. У нас поливу тут на ділянці немає. От, то вона, якби так само ж є періоди засухи, періоди дощів. Ми знаходимося на заході України, Рівненська область. От, ґрунт чорнозем, тут багато, в принципі, в ґрунті органічних решток, що дає змогу рослині не тільки можливість живлення, а також і збереження вологи в ґрунті. От. І такий момент, я вважаю, що це особливість цієї культури, і плюс, мабуть, має значення оці періоди засухи, періоди дощів. Якщо засуха, вона стоїть на місці, якщо дощі, вона от собі набирає сили і починає другу фазу активної її вегетації. Ось такий цікавий момент. Цікавий момент на спаржі. Хто вирощує спаржу, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас теж є такі періоди, чи це просто, можливо, залежить якось від кліматичних зон. Я ж кажу, хоча мені здається, що це, мабуть, повсюди так відбувається. Або від наявності, або наявності вологи, або нестачі вологи, от відбуваються такі моменти. Тому що дуже цікавий момент. Ось який гарний кущ. Цей вже лежить, тому що він досить важкий. А ще як ідуть дощі, роса, він стає дуже важкий. Вони лягають ці пагони, кущі. А ще якщо вітер, то це взагалі їх може покласти практично все. Це якби не добре, тому що він ж там в коріні його викручує, виламує біля коріння, травмується коріння. Краще його трошки нагортати бугор, як є можливість. І звичайно садити глибоко, сантиметрів 20-25 глибину садити. Тим більше, якщо багато, великий об'єм, то в будь-якому разі потрібно садити глибоко. Там, де мілко, вони будуть виламуватись під своєю вагою, під натиском вітру, дощу, вони будуть лягати, що це є небажаним таким моментом. Так коротенько, ніби якби розказав такий цікавий момент по спаржі. Вон є пагони молоді, можна навіть зрізати їх і готувати. От. Ось такий момент по спаржі. Прийде осінь, вона почне жовтіти. От, і тоді можна її, вже як вона активно жовтіє, можна скошувати. Не знаю, виносити з ділянки. Я, наприклад, проходжу це все трактором, перефрезовую, якби перемелюю його. І все залишається тут. Все залишається на місці, нічого не вивожу. Тому що це є органічні рештки. Вон видно, вони є ще минулорічні. Ось. І вони дослідуючої весни їх вже не буде. Вони будуть в землі, черв'яки їх активно перепрацюють, перероблять. І буде пожива для рослин. Так що не потрібно палити рештки, краще їх якось залишати на полі. Хіба якщо у вас дуже хворіють рослини, мають багато хвороб, то тоді є бажаним результатом їх скосити, зрізати і винести за межі ділянки. А якщо рослини більш-менш здорові, хвороб на них немає, то можна це все лишати на ділянці. Підписуйтесь на канал, тому що є різні культури, є різні ситуації. Показую не тільки те, що гарно виходить, показую те, що і не дуже добре виходить. Ось зняв відео
про перець, який дуже псується. Псується і думаємо, гадаємо, що з ним робити далі, і чи буде він жити, чи має він право на життя, чи краще його знищити. Хоча другий варіант відкидається, будемо ми його все-таки той перчик вирощувати, допоки він буде нам плодоносити. Всім всього доброго, до зустрічі, пока!